святковий і радісний день. Сьогодні до школи іду не сама, сестричка зі мною іде. Сестричка Богдашка тепер першолашка, школярка тепер, як і я. І знає про це вже вся вулиця наша, і знає про це вся країна моя. І люди вітають Богдашку мою, сміхаються вслід на ходу. Дорослі вже начебто знову стаю, до школи сестричку веду. Сестричка Богдашка тепер першоклашка, школярка тепер, як і я. І знає про це вже вся вулиця наша, і знає про це вся країна моя. І платье, і портфель, черевички нові, наряд це їй так до лиця. Я перша їй двері шкільні відчиню, Богданці я старша сестра. Сестричка Богдашка тепер першоклашка, школярка тепер, як і я. І знає про це вже вся вулиця наша, і знає про це вся країна моя. Доброго ранку! Я вас вітаю у цьому гарному класі з першим днем вашого навчання. Так само батьків вітаю з першим днем вашого навчання. Тому що ми будемо навчатися разом. Ми будемо вчитися з дітьми, а ви будете вчитися разом з нами. Я дуже хочу, щоб ви допомагали нам всьому тому, що ми будемо вчитися. Без вашої допомоги ми не справимося. Обіцяю, що будемо навчатися дуже цікаво, тому що нова програма цікава. Не дуже сумно буде і весело навчатися, будемо і розважатися разом з тим. Ви сьогодні зайшли ось такий гарний, прикрашений клас. Це завдяки вам. Ми зробили отакий гарний клас. Я вдячна всім батькам, які приклали свої руки до цієї краси. І хочу зразу вручити подяку тим батькам, які найбільше попрацювали в цьому класі. Подяка оголошується Осадчуку Олександру Володимировичу за активну участь у підготовці класної кімнати до навчального року. Подяка оголошується Чобану Олександру Петровичу за активну участь у підготовці класної кімнати до навчального року. Подяка оголошується Гарячківській Руслані Володимирівні теж за роботу в класі. Подяка оголошується Гаразі Юрію Володимировичу. І подяку
церква оголошується Гаврищенко Ірині Петрівні як мамі учениці нашої. А надалі адміністрація школи свій подяки виносить вже як вчителю нашого класу. Я вам вдячна за те, що ви зробили для своїх дітей. Я надіюся, що це не останній раз ви попрацювали в цьому класі, тому що діткам цікаво працювати в гарному класі. Я вас попрошу залишити нас до 11 годин. В 11 ви прийдете за дітьми, і я далі розкажу вам весь наш розпорядок роботи. Тому що зараз, щоб передзвонювати в районо, дізнаватися наш розпорядок роботи, як по якому розпорядку ми працюємо, помінялися програмами, точно зараз ніхто нічого не скаже. В 11 дзвонить на перерву в 11.15. Тому ви, якщо будете в коридорі, це дуже тихенько, бо сьогодні вже у нас урок. Рівно в 11 ви можете тихенько зайти в клас, ми будемо тут з вами працювати. Домовились? Тому все. Дякую. Прийшли в школу, і сьогодні вас вже можна назвати школярами. В школі ви будете навчатися. Але перед тим, як почати самий перший урок, давайте ми з вами познайомимося. Мене звати Ірина Анатоліївна. А зараз ви по черзі підніметесь, і кожен скаже, як його звати. Ім'я і прізвище. Артем Козіцький. Дима Павлюк. Вова Солти. Солти Владі. Мене звати Таня Бикалюк. Шнірні. Богдан Галазан. Папалюк Саша. Той великий. Іра Поле. Вітя Кривінський. Настя Чом. Даша Камінська. Аня Камінська. Віка Горичківська. Яра Дівоса. Пані Женіка Олександрівна. Максим Девченко Віталій. Настя Гаврищенко. Мирона Чабанюк. Молодці. Ось ми з вами і познайомились. Ми проведемо разом з вами цілих 4 роки. І протягом цих років ви навчитеся дуже гарно читати, дуже гарно рахувати, малювати, співати. Ми навіть будемо з вами вчити правила дорожнього руху.
Ой, я забула. Я сьогодні рано йшла в школу. Уявляєте, за мною сталася така пригода. Біжу-бігом, щоб відкрити клас, приготувати, щоб було гарно. Дивлюся посеред дороги, ведмедик гасає і чуть під машину не попав. Я його ледве з-під колес вихопила. А він мені вдячний за такий мій поступок. Такий поганий вірш про школу розказав. Хочете, я вам скажу? Каже мені, школа, школа, ти погана. Мучиш ти мене вже зрання, а я хочу веселитися і лиш мультики дивитися. Оце да. Що мені з ним треба було робити? Я його запхала в сумку і принесла в клас. Дивіться. Отакий малий, отакий вредний і не хоче вчитися. Що ми з ним будемо робити? Да, вчити, да? Давайте ми його посадимо у нас в класі, і хай він разом з нами буде на уроках. Може, йому сподобається наші уроки, він буде вчитися. Посадимо? Так. Хай просто сьогодні тут посидь, а завтра ми для нього місце знайдемо. Чи правося? І така учениця, лисичка, сестричка, які теж не ходять в школу, які не хочуть вчитися, прогулюють уроки. Якщо йому сподобається, він їм розповість? Да. Може, вони захочуть вчитися, так? Да? Може, вони колись до нас прийдуть до вас? І вже будуть розумні. Так, да, будуть вчитися і будуть розумні. Адже ми з вами будемо розумні? Так. Да. Будемо розумні, мої розумні дітки. А хто із вас знає букви? О, так багато. А у нас, подивіться, є на дошці букви написані. Хто знає, що то за букви? Хто може їх назвати? Будь ласка. А. Як О. К. Ш. Ш. Школа складається ціле слово, так? Ми сьогодні з вами будемо говорити про школу, про учня. Про навчання, про наш гарний клас. Перший урок ми присвячуємо школі. Школа – це не просто наша будівля, в якій ми будемо навчатися. Школа – це велика країна знань, де ви зможете пройти всіма стежками цієї країни, дізнатися багато-прибагато цікавого. А для чого ходять в школу? Хто мені скаже? Щоб вчитися. А бути розумним. А для чого бути розумним? Щоб бути дуже... Щоб на роботу. Так. І тут поступити. Так. Щоб отримати якусь спеціальність, професію гарну, так? Так. А професія на те? Щоб працювати. Працювати. І зробити гроші. Заробляти гроші, щоб можна було потім добре жити, так? Да? Так. Так. Не бути худими. Що товстим треба бути? Таким, як я? Попробуйте відгадати загадку. У мене є чудовий дім. Все, що треба, є у ній. І живуть в будинку тому книжки, ручки і альбоми. Школа. Дім, в якому живуть книжки, ручки і альбоми. Портфель. Портфель. У вас є в портфелі ручки? Так. Да. Альбом. Да. А ще що там є? Крас. Олівці. Так. Ще одну загадку. Стирачки. Добре. Ще одну загадку можна? Да. Все життя пишу, а читати не вмію. А це про що? Школя. Який читати не вмію. Ні. Ручка. Ручка. Ручка пише, хіба вона вміє читати? Ні. Не вміє. Так.
А ще одна загадка. Спробуйте відгадати, тільки слухайте уважно і думайте. Я негарно написала, а вона усе злизала. Олівці моя сусідка, це вертлява буквоїдка. Стирачка! Це вона у нас стирає все те, що негарно написано, так? Так. Так. Але ще є одна загадка. Ого. Ого. Не кущ, а з листочками. Не сорочка, а шита. Не людина, а навчає. Дерево. Учитель. Думайте. Учитель. Щось таке з листочками. Шите, ще й навчає. Вчитель. Ну так, да, я не шита. А що ж це таке? Клубочок. Ні. Думай. Ну що нас буде навчати? Книжка. Як книжка в школі називається? Читарам. Буквар. Математика. Читанка, як оце все разом одним словом назвати? Що це таке? Книжки. Підручники. Підручники. Молодці. Заморилися сидіти? Так. Да. Це мов вербичка, похилиться. Треба дружно всім нам встати. Під хвилинку вже почати. Встаємо, починаємо під хвилинку. Ви слухайте уважно і робите за мною. Лапки в боки, вушка вгору, скачуть білочки по бору. Тихенько поскакав. Як білочки, а не як скорки. Отак, молодці, спинилися. Кожен ранок на галявці спритно роблять вільні вправи. Відпочили? Так. Да. Сідаємо тихенько за парти. У нас в портфелях, ми сказали, будуть ручки, будуть олівці, будуть зошити, підручники. А чого не можна брати в школу? Іграшок. А у нас в класі є іграшки. А, мабуть, можна. Подивіться, скільки у нас іграшок. Ми ними будемо гратися. Мабуть, іграшки можна. А я приніс ігру лото. Молодець. То чого? А чого ж не можна? А хочете, я вам прочитаю вірш? Конфет. Прочитаю вірш, як Миколка збирався до школи. Ви його уважно послухайте і скажете, чого не можна брати в школу. Добре? Так. Да. Слухайте. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Може таке книг, так? Так. Да. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, граблі, перо, подушку, на обід м'яку ватрушку, два ведмедика, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще пухкеньку паляницю, ще й стола, стільця і парту, ще географічну карту. Трактор, машину, мило. Вже й на дворі звечоріло. Сів Микола, думав. А чи все вклав у сумку?
О, давай ще раз. Він взяв книжки, я взяв ручку, а олівці, а треба ще було йому взяти все-все, щоб в школу збиратися. Ну, а що він ще забув взяти, щоб в школу збирати? Книжки. Книжки. Він взяв зошити, він забув, зате він зайві положив. Щоденник. Щоденник ще забув, да? А зайві положив іграшки, лопату, граблі, да, і стіли, парки. І карту все запихнути. А зараз ми перевіримо, які ви були уважні на нашому уроці. І взагалі, чи ви будете уважні в школі. Слухайте уважно. Слухайте, послухайте. Я буду запитувати, ви будете відповідати. Скільки поверхів у нашій школі? Три. Правильно. А на якому поверсі знаходиться наш клас? На другому. Ви ж піднімалися по сходах? Так. Да. На другий поверх ви прийшли. А скільки вікон у нашому класі? Три. Вікна, молодці. А скільки дверей? Одне. Двері одні. Ні, два. Де? Покажи, вони ж не бачили. Двері? Це одні двері, а отут сховані двері, ще одні є, бачите? Не зовсім уважні. Ще можна і то на дворі є. Ні, ми тільки в класі рахуємо наші двері. А яке ім'я у вашої вчительки? Ірина Анатоліївна. Молодці. Кривач. Ти це навіть знаєш? Молодці. Папа про вас багато чого розказує. Ну ти нам потім все розкажеш, добре? Ось і підходить до кінця наш з вами перший урок. За велику справу ви в житті беріться. Не кажіть «не вмію», а кажіть «навчуся». Навчитесь писати, рахувати, читати. Бо в житті складною треба все, треба розум мати. Хто грамоти вміє, той добре жне і сіє. Хто багато знає, той життю радіє. Вчення світло ясне, а невчення тьма. І життя нещасне там, де знань нема. Треба завжди, діти, книгу всім любити, бо вона навчає, як на світі жити. У мудрості народній є про це багато. Добре того вчити, хто все хоче знати. І тепер до школи треба всім трудитися. Дуже добре вчитись, в житті це все вам знадобиться. Чи сподобався вам ваш урок? Да. А хто з вас буде намагатися дуже добре вчитися, щоб отримати гарні знання? Хто буде старатися? Я. Всі, так? Да? Всі? Да. Молодці. А як ви думаєте, чи сподобалося б цьому нашому вредному ведмедику вчитися в школі? Не знаю. А як ви думаєте? От подумайте, йому було сподобалося? Сподобалося. То він лишиться з нами в школі? Так. Да, добре. І розкажу лисички і Вовчику, що тут цікаво і треба ходити в школу. Да? Отак, як ви сьогодні прийшли. Всі дуже гарні діти. Гарно одягнені, гарні личка у вас, гарні посмішки у вас. Тільки я ж не встигла запам'ятати, як вас звати. Мене Артем. Ні, почекай. Зараз ми з вами зробимо таку цікаву вправу. Я вам роздав ось такі гарні квіточки. На кожній квіточці кожен із вас напише своє ім'я. Хто не вміє писати, ми з Іриною Петрівною допоможемо. Я не вмію писати. А потім ці квіточки ми прикріпимо на клумби до нашої школи. Ось отака у нас школа, і отут на клумбах будуть рости оці гарні квіточки. Домовитися?
Як ми прекрасимо нашу школу, таке гарне у нас буде життя в школі. Все, зараз тихесенько і з портфеля достаньте ручку. Я
вже заморився сидіти, да? Ще хто хоче сказати?
і буду тут учитися. Ще. Школа. А кому не сподобалось? Мені сподобалось. Мені сподобалось.